Наразі науковці вже розпочали перший етап дослідження одеського сміття. Для цього відібрали більше 10 адрес в Малиновському, Київському та Приморському районах. Частина з них – це багатоповерхівки, решта – приватний сектор. Спеціалісти відбирають контейнери для сміття, витрушують з нього відходи та записують, скільки відсотків паперу, пластику, скла, металу тощо. Науковці кажуть, сезон для такого аналізу обрали спеціально. Ситуація іменно кінця осені, поки ще не наступили холода, дозволяє взяти середню ситуацію за год. Дуже сильно впливає на самом деле по масі із всіх факторів – це пищові відходи. Іменно пищові відходи іменно в цей період є середніми за год. Науковці кажуть, до кінця року вони нададуть перші результати. Але цей аналіз продемонструє лише, яке саме сміття викидають одесити та скільки з нього відходів можна відправити на переробку. В другому етапі, який розпочнеться вже на початку весни 2019-го, фахівці також проаналізують, скільки сміття припадає на одного мешканця міста. Слідуючим нашим дослідженням буде дослідження об'ємом накоплення, що ми плануємо проводити в марті. Когда мы проведем объемы накопления, применив к ним данные морфологического состава, мы посчитаем среднегодовые объемы накопления ресурсно-ценных, каждого ресурсно-ценного компонента. За словами чиновників, усі оператори за законом зобов'язані проводити роздільний збір сміття. Тож результати досліджень згодом використають для того, щоб оптимізувати цей процес, а в подальшому створити і сміттєпереробні підприємства. Буде зрозуміло, які мусороперерабатывающі лінії, сортировочні лінії можна буде встановлювати на території міста з перспективою їх використання, утилізації і переробки. За оцінками фахівців, дослідження коштуватимуть близько 200 тисяч гривень. На це виділять гроші з міського бюджету. Володимир Омельченко, Олександр Пережилін, Перший міський.